Про війну і про себе представники їх покоління розповідали до тисячі разів. Проте сьогодні, 73 роки по тому, коли події Другої світової лишилися тільки в пам'яті, на чисельних відеоархівах та історичних книжках їхні спогади безцінні. Мої сьогоднішні співрозмовники – очевидці воєнних років, учасники бойових дій, герої, ветерани, які вже розміняли сотню, проте досі бадьорі та повні сил. Тож знайомтеся. Геннадій Семенович Гажієнко, сумчанин. Йому 92. Про війну він може говорити довго, пам'ятає все з першого дня. Я був у евакуації. Мордовська це. Звідти, коли мені 17 років і один місяць, пішов в армію. До 19 років вже орден, медаль, було два поранення з війни привіз. Так? Зовсім з війни, коли приїхав, вже було три бойових медалі і орден. А зараз у мене, як бачите, 3 кілограми з гаком. Почав я в Білорусі під Вітебськом, на річці Западна Двина. І Білорусія, Литва, Латвія, Остоцьна Пруссія. Тепер там Калінінградська область. І воював по-настоящему. Ні в штабах ніколи не був, ніколи не в тилах не був. Тільки те, що 1.5 місяця в госпіталі провалявся. Яка з цих нагород найдорожча для вас? Найдорожча – орден слави і медаль за отвагу. Це дійсно в боях. Ну, а поранений вдвічі. Один раз снайпер мене поймав. Отак, руки в мене були. Я не дійшов до пулі настільки. Я йшов, він збоку мене поймав. І осколок у ноги сидів. Ну, то я в госпіталь не ходив. Все, що бачив і відчував Геннадій Семенович, писав у мемуарах та віршах. Говорить, жартівливе ставлення до проблем дозволило подовжити життя. А в мене юності не було. Було дитинство і став дорослим, а то все воював. Понимаєте? Я з 15 років працювати почав, важко працював, кочегаром, на спиртзаводі, колов пеньки, топка палилась метровими дровами, треба було кидати їх у топку. А сьогодні як своє здоров'я підтримуєте? Ну, давай обніму. З удовольствием працюю в саду. Правда, установив собі режим 3 години, без перериву. Лопата, цапачка, ну що, важка робота. Але 3, потім переобувся і додому. Петро Петрович Мельничук, попри прогноз лікаря військового шпиталю про коротке життя після поранення в голову, 23 лютого відзначив 90-річчя. Вчитель історії за фахом розповідає змістовно і цікаво. Петро Петрович, от сьогодні в травневі дні ми зазвичай згадуємо події 39-45 років. Ви знаєте, на жаль, дуже мало живих очевидців тих подій на сьогоднішній день залишилося. Ви один з них. Ви людина, яка ще зовсім молодим хлопцем, я так розумію, пішли. 16 років. Пішли молодим, і, на щастя, вам вдалося вижити в ті страшні роки. Розкажіть, будь ласка, от перші дні війни, як тоді сприймалася ця подія? Як зараз? Війну сприйняли як нещастя, тому що це бомби, снаряди, взриви, вбивства, гинуть люди, це щось страшне. І ця страшна війна готувалась такими двома великими державами, як Німеччина і Радянський Союз. Німеччина ставила так завдання, що німці, вони вища раса, арійська, більш розумово розвинені, більший досвід, опит.
і вони можуть навести порядок в усьому світі. І той порядок в чому полягав? В тому, що німці, як панівна нація, повинні своїм впливом охопити весь світ, а почати з війни. Почнемо з Польщі, потім Франція, потім і піде далі. І встановимо новий порядок. Порядок заключався в тому, що німці на керівні посади, вони ось у науці, у культурі, у господарстві, скрізь, вони і при владі. Ну, а народи ті, що будуть учитись до нового порядку, привчатись, повинні мати освіту не більше 4 класів, працювати на фабриках, заводах, жити в основному в таборах, на роботу відвозити і привозити їх. Робочий день залежно від підприємства, як воно працює, може більше, може менше. От в чому полягав гітлерівський новий порядок, вказаний, написаний в його книзі «Mein Kampf». Де вас застала війна? Війна застала мене в селі Шпіколоси Грубишівського повіту Люблінського воєводства. Ми там жили. Це участок Київської Русі, які жили більш на заході. Там Томашівський, Грубишівський і Острозький райони населені українцями. І вони не хотіли бути ніким іншим, а українцями, хоча жили серед поляків. Ну, поляки нам не давали особо для розвитку. Так школу початкову одержували, а вищу вже мало попадало нас. Петро Петрович, скільки вам було років і взагалі от як розпочався ваш військовий? А як почався так, що я в 44-му році, в квітні місяці, я вийшов на вулицю, іде патруль. «А ну іди сюди, я підійшов. Скільки літ? 16. З якого года? З 28-го. А метрика? А кажу, ні метрики. А чому? А тому, що ми біженці. Я родився в Польщі, а в 39-му году, 1 сентября, Германія напала на Польщу, а совєтські війська пішли на запад, до ріки Западний Буг, а я без метрики пішли. Завели в сусіднє село, кинули в погріб, там зібрали наш чоловік 30-40 тих, що наловили. Ну і виводили і на допрос, хто перевіряти, пересівали. Значить, ну і мене оприділили, що мій батько на фронті, що ми біженці, що ми з німцями спільно нічого не мали. Виході, вийшов, строїться, нас строїться. І пішли на місце того Шубкова на Ровно. А в Ровно посадили на поїзд і відвезли до Клєвані. А там сформували нас і поучили трохи воювати. І пішли на фронт. Тоді ми були всі, що гітлеризм – зло, що його треба і зупинити, і знищити. Тому що для людей іншого не було виходу з цього тупіка. І я як стріляв, як йшов в бій, я йшов за правду. Мій шлях був я в піхоті, бо пацаном так я вже не зміг здобути високих орденів, медалей, заробив медаль за побіду і за бойові заслуги, і поранений був. Поранений в голову осколками. Бою біля, значить, Замостя, це в Польщі. Був в госпіталі, довго лікували. Коли вилікували, головний врач сказав: «Знаєш що, пацан, після госпіталя жити не більше 10 років». Я говорю: «А що ж робити, щоб прожити більше?» «О, по-перше, не курити, не зловоупотребляти алкоголем, не їсти жирного, жареного.
значить, соленого очень и так далее. И двигаться, работать, все время в движении, делать каждый день зарядку и так далее. Я говорю, я выдержу. О, еще Марк Твен говорил, что он все это пробовал, но так и не получилось. А я говорю, у меня выйдет. И вот дожил я до 90 лет. Почему? Потому что после фронта, когда я явился домой, меня выслали, послали в Харьков, партийную школу. Я ее закончил, прислали в Ровно и направили меня первым секретарем райкома комсомола в Тушинский район. И я пацан еще, но уже работал первым секретарем 4 года. Потом взяли в обком комсомола за отделом по работе сельской молодежи. Хоч сам потрапив на фронт у 44-му, Петро Петрович знає про Другу світову все. Говорить, з часом змінюються назви подій та імена героїв. Втім, переконаний, після перемоги в 45-му змінився світ. Знищена була колоніальна система імперіалізму. Значить, виникла соціалістична підружність націй, соціалістичні країни. Велика територія на півдні Балтійського моря, від Балтійського моря. Передали Польщі взамін у того, що Україна Західна прийшла до Радянського Союзу. Значить, Угорщина розпрощалась з Закарпаттям, прийшло до Радянського Союзу, а Буковина перейшла до Радянського Союзу. Ну, вийшла Австрія і побудувала свою незалежність, тому що Гітлер теж австрієць. Прізвище його Шиклгрубер Адольф. Так от він вирішив, що австрійці – це теж арійці і так далі, і з німцями разом вони завоюють весь світ. Як ви сьогодні сприймаєте ці дні, травневі ці дні, 8 і 9 травня? А сьогодні я вважаю, що це свято, велике свято, тому що це 35 мільйонів наших людей загинуло за цю перемогу. І вони вірили в цю перемогу, йшли на смерть. І кидались на амбразури дотів і так далі. І я вважаю, що його забувати не можна, а це свято повинно бути.